На основі результатів 18-ї зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про передачу Україні 6 бувших у використанні військових гелікоптерів «Сикіх МК-41», цю інформацію повідомляє видання «Бабель». «Сикіх» – це перевірений і надійний гелікоптер, який допоможе українцям у багатьох сферах, від розвідки над Чорним морем до транспортування солдатів. Це перша німецька поставка такого типу, підкреслив Пісторіус.